Доброго дня, друзі! Вітаємо всіх! Сьогодні відео про насос для рециркуляції гарячої води в системах водопостачання. Насос називається Stratos Pico Z. Насос, ви бачите, має корпус нержавіючої сталі. Це відмінність цієї серії насосів. Що ще хотілося б сказати? На насосі є ось така позначка. Це червоний такий краник. От він означає, що це насос для систем гарячого водопостачання. Це дуже цікавий насос для інсталяторів, тому що він показує витрату. Він показує коди помилок. Ви можете задати необхідний перепад тиску від 1 до 4 метрів з кроком пів метра. Тобто ви завжди вгадаєте ті параметри, які потрібні для цього насосу, для даної системи. Насос споживає від 3 до 25 Вт. Цікаве рішення, і я хочу сказати, що впевнений, він вам сподобається. Що хотілося б сказати для кінцевих споживачів, які будуть використовувати в подальшому цей насос? Цей насос має найнижчий енергоспоживання, і саме цікаво, він має лічильник електричної енергії. Цей насос накопичує електроенергію і чесно показує, скільки він спожив. А ще цікаво, що на цей насос гарантія 5 років. Гарантія надається спеціалістами, вілоекспертами, які монтують наше обладнання. Інформацію про це ви також знайдете на сторінці Віло Україна. І хочу ще сказати наостанок, що як і всі насоси серії преміум, цей насос йде з теплізаційним кожухом. Насос Stratos Pico Z зроблено у Франції. Обирайте краще.